Вчора голова правління НАК «Нафтогаз», вони там рідко говорять правду, але він вчора сказав правду в ефірі, в прямому ефірі, здається, телеканалу 1+1, де він чітко на всю країну заявив про те, що ціна на газ буде суттєво зростати. Тобто це єдина правда, яка є від влади. В доповнення того, що відбувається, чи пройдемо ми зиму, чи є у нас такий шанс? На мою думку, у нас такий шанс є. Завдяки чому може відбутись цей шанс? Не завдяки Зеленському, владі, уряду, виключно завдяки одному. Господь Бог і температура. Якщо температури не впадуть, то, в принципі, ми зможемо і з електроенергією якось більш-менш, і з газом, і з теплом якось більш-менш. Якщо цього не станеться, як будуть розвиватися події? В найкращому варіанті населення не буде відключено. Тобто ми з вами не будемо відключені від теплопостачання, газопостачання і електроенергії. Але хто буде відключений? Буде відключена вся промисловість. Тобто це називається надзвичайний план подій. Коли відключають промисловість, і для того, щоб не було надзвичайної ситуації в населення, залишити споживання. Що відбувається далі? Відбувається те, що вже говорили в студії. Якщо відключається промисловість, люди втрачають роботу. Якщо люди втрачають роботу, люди втрачають зарплату. Якщо люди втрачають зарплату, держава втрачає податки. Якщо держава втрачає податки, що відбувається? Падає економіка, а сьогодні і так економіка в країні падаюча. Другий квартал поспіль ВВП України йде вниз. Чи можна було, щоб цього не сталося? Тому що те, що Юрій Анатолійович розповідає, так я вам розкажу ще один додаток. Пляшку стали возити, пляшку, з Узбекистана. В Україну з Узбекистана везуть пляшку, тому що не конкурентна українська продукція. Чи можна було цього запобігти? Так це не можна було. Це взагалі персональне завдання Зеленського і всієї його влади. Чому? В квітні-травні місяці грошей у «Нафтогазу» було більше, ніж потрібно. У нього було на рахунках 2 мільярди американських доларів. За цих 2 мільярда доларів він повинен був купити газ. В середньому тоді ціна була 250, окей, 300. Це не 1000, це не 1500. Закачати цей газ в сховища, і зараз промисловість, а не тільки населення, отримували би цей газ не по 40 тисяч гривень. Вони би її отримували, зрозуміло, що було би вище, ніж населення, але це було би у 2 рази дешевше, ніж би це коштувало сьогодні на ринку. Цього зроблено не було. Таким чином, з карманів кожного з вас, з кишені. Так ми не відчуваємо начебто, а воно ж все повертається, тому що це зарплата, яку вам не доплатили. Це озброєння, яке не докупили. Це податки, які не дійшли. Витягнули близько 5 мільярдів доларів за незакупленого газу. І сьогодні ми знаходимося на межі енергетичного колапсу. Слухайте, і вони ж нічого зараз не пропонують, що робити. Тобто, якось, проковиляємо цю зиму. А наступна зима? Збільшувати видобуток газу невідкладно. А це ж не кран, що включив і газ пішов. Прямі контракти з нормальною, адекватною ціною з нашими європейськими друзями. Ефективність вкладення грошей. Тобто, чи є можливість? Звичайно, є можливість, як вийти з ситуації. Тільки як в неї можна було так зайти бездарно?